Дерев'яні вироби пенсіонерки роблять на гончарних станках. Ліпити миски їм допомагає гончарка Уляна Андрійчук. Саме цікаве. Тут треба дуже так ніжно і плавно, так делікатно. Майстриня розповіла, за якою технологією виготовляють посуд. Перший етап після того, як ви виминаєте глину, це відцентрування. Я вчилася до року часу, напевно, суто відцентровувати правильно. Після відцентрування вже йде сама формувальна робота, формується виїб. Треба декілька разів ходити так, щоб самостійно вже почати плюс-мінус такий посуд робити. Тарілку ліпить тернополянка Галина Дмитрів. Каже, це її перший гончарний виріб. Ще ніколи не то, що не робила, навіть не бачила, як це робиться. Про майстер-клас дізналися з повідомлення терцентру. Наші представники вже не раз тут були і робили різні вироби. І мені захотілося також це зробити. Ми зробили таку мисочку. На її виготовлення пішло півгодини. А так ліпить посуд пенсіонерка Надія Носик. Жінка каже, на майстер-клас гончарства приходить втретє. А сьогодні мисочку я роблю. Таку макітику. Хоч чесничок там залити, що вода буде. Після того, як глина висохла, жінки самі розмальовують вироби. По краях отакі різні кольорові рисочки, мені так подобалося. А тут квіточку. Я ту мисочку зробила, візьму додому, нею користуватися. І кожен раз буду згадувати, що то моїм руками зроблено. Мирослава Муквич, Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.